паркувальний майданчик поблизу Дніпровської набережної біля торгового і бізнес-центру «Сільвер Бріз» донедавна був одним із найчисленніших місць у столиці, де можна було безкоштовно залишити автівку. Раніше на ньому паркували авто співробітники та відвідувачі. Одним словом, усі, причому не дістаючи й копійки з кишені. Але нині залишити свого залізного коня зась. Тепер тут встановлений шлагбаум та пропускна система. Вообще не работает парковка? Фирма для своих сотрудников арендовала. А, только для сотрудников какой-то фирмы, да? Шлагбаум, пропускна система та орендна плата – 10 гривень за годину. Охоронець запевнив, що вільних місць немає, але побачивши готівку, подобрішав. Звісно ж, пішла купюра йому у власну кишеню. Нас пропустили. А з ким можна поспілкуватися, щоб місце взяти на парковку на цілий місяць? Це не буде. Вона вся повністю взята в оренду. Тут навіть місць не вистачає для їхніх сотрудників. Самі ж місцеві кажуть, раніше тут можна було безкоштовно залишити автівку. Нині доводиться ставити, де є місце. Паркувався, коли була відкрита. Є, звісно, варіант припаркуватися десь там, де безплатно, і, звісно, я встану там, де буде безплатно. Хто такі їхні співробітники та чий взагалі майданчик – невідомо. Жодного чека чи талона нам так і не видали. Пробуємо запитати у представників самого ж центру. З офіційної відповіді, яку нам надіслали, чітко написано – так, паркувальний майданчик біля ТОЦ «Сільвер Бріз» є. За погодженим планом благоустрою під час будівництва «Сільвер Бріз» у 2013 році, з вересня 2013 по травень 2018 року, усі витрати по обслуговуванню паркувального майданчика були понесені ТОВ «Goldfish Invest Bud». Чому ж майданчиком, в якого вклали гроші, не користуються? Як вдалося з'ясувати із запиту, новоспеченим господарем парковки став фізична особа-підприємець Канівець Анатолій Михайлович. А якщо бути точнішим, не парковки, а права брати оплату за квиточки. Так-так, договір, який уклали із «Київтранспарксервіс», є договором консигнації. Підприємство передає ФОП «Канівець» талони фіксованої вартості на паркування транспортних засобів для зберігання, демонстрації та продажу їх третім особам. Як визначено вказаним договором, реалізація талонів має здійснюватися від імені ФОП «Канівець». При цьому даний договір не закріплює за контрагентом той чи інший паркувальний майданчик та не дає право на його експлуатацію, оскільки це протирічило б його правовій природі. Як нам вдалося з'ясувати, договір консигнації передбачає лише продаж талонів і аж ніяк не встановлення пропускної системи. Тож робимо висновок, обмеження руху тут незаконне. Це підтверджують і фахівці. Таким облаштуванням займається комунальне підприємство «Київпарктранссервіс». Знову ж таки, відповідно до права благоустрою. Жодна інша особа не може в порушення права благоустрою встановлювати будь-які обмеження в руху чи контроль руху заїзду на паркувальні майданчики. Облаштування цього паркувального майданчика невідомими особами, третіми особами, фізичними особами, підприємцями є незаконним. Має право виключно продавати талони. Облаштовувати паркувальний майданчик для реалізації цих талонів він не має права. Чому ж пан Канівець порушує закон? Намагаємося у нього спитати особисто. Офіційний телефон, зазначений у договорі, не працює. Хто і чому дозволяє собі нахабно заробляти? Ми вирішили поцікавитися у депутата Київської міської ради. Політик каже, сам же договір консигнації є так званим попереднім. Саме ж облаштування паркомайданчика має технічні умови, на які не розроблена транспортна схема, на які не розроблені під'їзди чи виїзди до цих територій, взагалі щодо яких ми не знаємо, чи безпечно є паркування на цій території, чи не заважає цей паркомайданчик взагалі руху транспорту в місті Київ. Ставиться шлагбаум, збираються будь-які кошти і укладається так званий попередній договір. Це підтверджує і комунальне підприємство. В офіційній відповіді, яку нам надіслали, чітко прописані правила паркування, серед яких оператор зобов'язаний обладнати майданчик для паркування відповідно до вимог правил паркування, правил дорожнього руху, норм, нормативів, стандартів з урахуванням вимог безпеки дорожнього руху.
Перелік паркувальних майданчиків затверджує Київська міська рада, розповідає Ольга Балицька. Кошти за їхню експлуатацію дуже мізерні. На 40-50 паркомісць близько 5 тисяч гривень за місяць. 20 гривень за годину. Якщо ми порахуємо, скільки там паркомісць, скільки разів змінюються люди, то дійсно дохід від використання цих паркомісць, він явно перевищує декілька тисяч гривень, які, власне, йдуть до бюджету. За словами Ольги Балицької, передача прав на експлуатацію парку майданчиків відбувається у ручному режимі. Ніхто з нас з вами, я можу це прогарантувати, не зможе відкрито взяти участь в отриманні прав на будь-який паркомайданчик в місті Києві. Це все відбувається і передається виключно наближеним особам. То, хто перший зайшов, чи правильніше зайшов, той парковки на сьогоднішній день і отримає. Чіткий порядок отримання прав на паркомайданчики ніким не визначений, зауважує депутат. Повинна бути єдина система на конкурсних засадах для визначення тієї чи іншої особи, яка має право здійснювати продаж паркомісць. Тому й Ольга Балицька ініціює здійснення продажу прав на експлуатацію паркомайданчиків через систему «Прозоро», яку, до речі, підтримав міський голова Віталій Кличко. Ідею покращення паркувальної системи виклали у вигляді проєкту рішення та презентували на транспортній комісії. Найбільшим здивуванням було те, що проєкт рішення не підтримали, розповідає Ольга Балицька. Аргументація, чому, власне, відмовляють, вона була, як на мене, дещо дивною. Зокрема, одне з питань було таке, ви маєте пройти бюджетну комісію, адже, можливо, на все це потрібні будуть додаткові витрати. Ну, які ж додаткові витрати, якщо плата за отримання прав на паркування, вона виростає в декілька разів. Які ж витрати, навпаки, доходи? Депутат Київради також наголосила у проєкті рішення, додатково зауважили, що договори консигнації та всі інші попередні повинні бути скасовані, адже вони використовуються лише для прикриття від правоохоронців. Це форма для прикриття цієї діяльності, я думаю. Тому що не передбачено законодавством можливості встановлення на підставі цього договору паркувального майданчика. Цим договором можна прикритись, але це не означає, що він є законним, чи що така діяльність є законною. Тим часом «Київтранспарксервіс» запевняє, що укладає договори консигнації з метою розширення ринку, збуту та забезпечення громадян відкритого та комфортного доступу до послуг. В той же час договір консигнації не закріплює за контрагентом той чи інший паркувальний майданчик і не дає право на його експлуатацію та встановлення на ньому пропускного режиму. Однак перевіряти незаконні майданчики «Київтранспарксервіс» не має для цього повноважень. А от викликати поліцейських можна та навіть потрібно, зауважує Ольга Балицька. Але того, що власник незаконної діяльності понесе відповідальність, очікувати не варто. Правоохоронці показують якийсь папірець, на якому написана певна адреса. Він не буде розбиратися, чи є легальним цей договір, чи є нелегальним. Там є підписи усіх осіб. В інших країнах світу подібні процедури відбуваються прозоро та на конкурсних засадах. У Києві ж цю ініціативу спеціально затягують. Проєкт рішення щодо вдосконалення системи паркувального простору у Києві планують винести одразу на засідання у сесійний зал. На столичних Осокорках на землі комунальної власності, незаконно привласненою одіозною бізнес-партнеркою біглого міністра Присяжнюка Лесею Софієнко, активісти встановили борд з інформацією про створення реабілітаційного центру. Утім, посіпакам Софієнко це не сподобалось. Декілька молодиків напали на учасників мирної акції. До речі, ось цей зухвалий захисник загарбаної землі, адвокат одіозної власниці маєтку Антон Шпиль. Колишній слідчий, люстрований з органів прокуратури. Саме він вів справу агрохолдингу «Агрейн» у 2014 році, де Софієнко була однією зі сторін конфлікту. Отже, не виключено, що вже тоді цей незалежний екс-слідчий був на побігеньках у Софієнко. Колишні бійці АТО вже 2 тижні живуть у наметі на березі озера Зарибаха, прибережну смугу якого разом із частиною території захопила пані Софієнко. Ветерани, які самі пройшли крізь пекло війни на Донбасі, ініціюють створення тут реабілітаційного центру для військових, що повертаються із зони бойових дій. Так само, як колись Межигір'я повернули державі і перетворили на музей. Як виглядатиме центр, активісти зобразили на банері.
Та посіпаки самопроголошеної господарки ділянки накинулись на учасників мирної акції, вирвали банери з землі та викинули на прибережну смугу. Прийшли люди, які пристали з представником, не пристали жодного документа, але вони визвали поліцію і в грубій формі попросили покинути дану територію, яку вони вважають, що це є частної території. Нагадаємо, як нам вдалося раніше з'ясувати у розслідуванні, частина обійстя бізнес-партнерки екс-міністра Присяжнюка – це комунальна земля. Прокуратура вже відкрила кримінальне провадження за фактом самозахоплення ділянки. Слідчі разом з представником департаменту земельних ресурсів вже провели огляд захопленої ділянки, а фахівці служби геодезії зафіксували точки координат земельних ділянок, які перебувають у користуванні Софієнко. Вулиця Завальна, 14А. Учасники АТО та громадські активісти пікетували столичну мерію, вимагали повернути загарбану землю народу і створити на ній центр реабілітації. Усі докази земельної афери правозахисники разом з воїнами АТО представили на засіданні земельної комісії в КМДА. І в результаті, щоб депутати надали максимальну можливість як слідству, так і департаменту землеустрою розібратися в цій ситуації і нарешті заборонити вчиняти будь-які дії Лесі Софієнко, так як вона цю земельну ділянку захопила і належним чином не оформила. Земельна комісія проголосувала за передачу документів атовців до департаменту земельних ресурсів КМДА. Як запевнили активістів, ситуацію наразі вже тримають на контролі у столичній мерії. Атовці подали документи на землю до Київської міської ради. Паралельно з цим команда «Стоп корупції» протягом року вимагала знесення цього нелегального паркану, адже за законом будувати на прибережній смузі немає права ніхто. Натомість понад 8 років пляж був закритий для тутешніх мешканців. На початку жовтня комунальне підприємство «Благоустрій» видало припис, аби доступ до водойми відкрили. Зрештою, незаконну конструкцію демонтували. Проте за 2 тижні загарбники ділянки скористалися недовгою відсутністю ветеранів АТО і встановили нову огорожу. Щоправда, у благоустрої запевняють, і цю теж спиляють. Найближчим часом комунальне підприємство вийде і демонтує даний паркан. Складається знову припис. Якщо нам вдасться там встановити особу, яка на місці правопорушника, ми складаємо ще адміністративний протокол. Ну і відповідно також втручення на демонтаж, і комунальне підприємство знову демонтує даний паркан. А поки йшла війна за звільнення комунальної землі, несподівано на осокорках активісти помітили білборди, на яких зображено Лесю Софієнко. На них англійською повідомляється, що ця, цитуємо, божевільна рейдерка у міжнародному розшуку. Тим часом на загарбаній героїнію бордів ділянці атовці та активісти відновили банер з інформацією про центр реабілітації та забетонували конструкцію. Перший крок зроблено. Тепер питання повернення захопленої землі та будівництва реабілітаційного центру залежить від столичної влади. А поки ветерани АТО запевняють, що триматимуть під контролем прибережну смугу до того часу, поки не закладуть першу цеглину майбутнього реабілітаційного центру для їхніх побратимів. Активісти громадської організації «Стоп корупції» тримають ситуацію під контролем. Стопкор вже двічі розповідав про спроби рейдерського захоплення підприємства групи компаній «Росток Холдинг». Після масштабної акції протесту селян, що приїхали аж до Києва під Генеральну прокуратуру та адміністрацію президента, надія на захист ніби з'явилася. Та марно. За 2 тижні спалахнуло на Чернігівщині в містечку Ічня. І знову за участі харківських прокурорів. Про проведення огляду території, приміщень, документів, які забезпечують збір і зберігання зерна. Попередньою ухвалою заборонено було навіть збирати урожай з полів. Це абсурд повний. Заборонено його переробляти, сушити тут, зберігати. Йдеться про те, що перешкоджати збору врожаю не можна, бо зерно просто пропаде. І спочатку прокурор Муханов погодився із аргументами юристів «Росток Холдингу» та дозволив закінчити жнива. Але за 2 тижні, тобто 30 жовтня, звернувся до суду із клопотанням на проведення огляду, а по суті обшуку ічнянського елеватора. На підставі того, що збір врожаю все ж таки здійснюється в той час, як він заборонений. Але як же це можливо, якщо сам прокурор і надав дозвіл. Тобто незаконно збирається урожай, незаконно везеться, незаконно переробляється, незаконно зберігається. А хто ж давав дозвіл за 2 тижні до цього?
Він звернувся в суд 30-го числа, 30-го ж була винесена ухвала про допуск їх сюди, а напередодні, можна сказати, 16-го числа він сам надав дозвіл. Що відбувається? У нього тут все в нормі. Він юрист чи він психічно хвора людина? Люди обурені, адже в аграрній Україні для більшості областей це основний вид діяльності, який годує людей та бюджети. За державу обідно, розумієте? Держава повинна захищати того, хто сіє, хто жне, хто продає, хто платить податки. В даний момент держава захищає інтереси олігархів, сепаратистів, корупціонерів, які сидять в Росії. Нашу знімальну групу людина, що назвалася прокурором, вигнала з кабінету головного бухгалтера. Причина традиційна. Не заважайте слідчі дії. Дякую. Шановні журналісти, на даний час проводиться слідча дія. Після її окінчення я вийду та дам вам коментар. А ви хто, присадитесь? Я прокурор, вказаний в кримінальному провадженні. Присадитесь, будь ласка. Сиренко Олександр Анатолійович, прокурор Харківської місцевої прокуратури номер 6. Коментар у прокурора після так званих слідчих дій був ще більш прогнозованим, адже питання було незручним. Чи Харківська область має якесь відношення до таємниця слідства? Тобто відверто нелогічна та юридично неможлива ситуація є таємницею слідства? Чому в Харківської прокуратури немає інших аргументів? Питання. Адвокат Росток Холдингу просто з самої ухвали суду прочитав нам перелік дозволених слідчих дій. Огляду приміщень, прибудинкових територій, зернових токів, зерносховищ та іншої інфраструктури, що забезпечує зберігання та або обробку зерна, документів щодо обсягів зерна, яке перебуває на зберіганні, та документів щодо обліку зерна. Але самих лише паперів на зерно прокурору не вистачило, йому потрібен був справжній аудит. Коли ми прибули на місце події, так, ми з'ясували, що слідча дія вже проводиться, і прокурором фактично виконуються зовсім інші дії. Він разом з певними спеціалістами вимірює зерно, яке зберігається на території підприємства. Таку цікавість можна пояснити лише так. Це не слідчі дії, це оцінка майна, яке в майбутньому просто відберуть. Працівники бідкаються. Навряд чи попередній менеджмент залишиться при роботі. На сьогоднішній день паралізована вся робота. І ця робота паралізується ціленаправлено. Невідомо, який громадянин якої держави, невідомо, які рішення, невідомо, де вони надають, де звідкіля виходять ухвали. Ну, і саме прикро, що це все під чітким прикриттям правоохоронних органів. Аграрне рейдерство наразі зросло до таких масштабів, що країна може зазнати ще одного голодомору, вважають в асоціації протидії аграрному рейдерству. Наша страна є аграрна страна. Поэтому много случаев есть, где захватывают поля, это просто сплошь и рядом. Вот только урожай, начинают тетушки приезжать. Наша ассоциация видит три проблемы. Первое – это у земли должен быть хозяин обязательно. Когда есть хозяин у земли, тогда нет желания на нее нападать. Второе – это ответственность за преступные действия регистратора и тех людей, которые, собственно говоря, выполняют уже физические нападения на полях. То есть должна быть уголовная ответственность как минимум 10-15 лет. И третье – это мораторий. Это очень важный аспект, потому что когда человек посеялся, он должен собрать свой урожай. Вот на время уборки урожая должен собрать урожай тот человек, который посеялся на этом поле. А уже потом в судах, в полиции, во всех структурах должны выяснять отношения. Вот три аспекта, которые наша ассоциация будет доводить до конца. До ассоциации уже зараз щодня надходить величезна кількість телефонних дзвінків, що свідчить про справжні масштаби злочинного явища. Тож наприкінці листопада асоціація протидії аграрному рейдерству проведе всеукраїнський з'їзд аграріїв, що потерпають від рейдерів. Важлива інформація. Усі, хто бажає залучитися, телефонуйте за номером гарячої лінії, чи ви його бачите на екрані. Ще в 2016 році аграрні війни набули форми збройних конфліктів. Тоді, 2 роки тому, з'явилася антирейдерська комісія при Міністерстві юстиції України, яку очолила заступник міністра Олена Сукманова.
Взагалі антирейдерська комісія, вона одна. Вона працює при Міністерстві юстиції. Оці антирейдерські агроштаби, вони працюють в такому режимі ефективних постійних нарад, де беруть участь всі представники там державних органів влади, які мають бути залучені. І воно дійсно дали свій ефект порівняно з минулим роком. Отже, потерпілі від аграрного рейдерства люди починають об'єднуватися, бо їм є що втрачати. Це хліб, що вони ростили цілий рік. І ці люди, яким загрожує голодна зима, вийдуть на вулиці та розпочнуть акції протестів, що може призвести і до кровопролиття, якщо врожай таки залишиться в полях, на втіху прокурорам. Скандал навколо столичного крематорію набирає обертів. За діяльністю цього ритуального закладу та його керманича пана Дашукова ми стежимо вже майже півроку. За цей час зафіксували чимало порушень, докази яких передали до компетентних органів. І, схоже, очільник невдовзі таки втратить своє тепленьке крісло. Я думаю, що на найближчу комісію ми надамо протокол і пропозиції комісії житлово-комунального господарства, в яких будемо пропонувати Київському міському голові звільнити керівництво Київського крематорію і провести повторний конкурс, оскільки в даному випадку Дашуков, ми вважаємо, не справився з тою поставленою задачею перед ним. Більш того, він жодного пункту своєї програми, коли проходив конкурс, фактично не виконав. Одна із претензій столичних депутатів стосується досить вільного відвідування роботи. Ми моніторили присутність пана Дашукова на робочому місці протягом місяця. І за цей період він жодного разу тут не з'явився. А довго він на лікарняному був? Не знаю. А коли нам пощастило застати очільника у кабінеті, той пояснив, що був у відпустці і хворів. Однак продемонструвати бодай один доказ цього категорично відмовився. Тут нельзя сказати, що я болію. Ну так, так вийшло. А на роботі застати, у мене ж не нормірований робочий день. Я ж можу поїхати по визову куди-то, я ж не сиджу в кабінеті. Знаєте? Може мені куди-то під'їхати на той же колумбарій, треба посмотрети. До речі, про колумбарій. Ось він, за кілька кроків від будівлі. Та найбільше нас цікавить статки і нерухомість ритуального чиновника. У власності Дашукова розкішний маєток у Рожнах Київської області з двома незаконними ставками та двома незадекларованими будинками на подвір'ї. Але звідки гроші на таке розкішне життя, наш герой теж говорити не хоче. Давайте мою приватну ділянку оставимо поза кадром. Ну, це моє личне життя. У мене по документам все чисто, перед законом. Так що, извините. Ви нам все задекларували, те, що ви маєте? Да. Да. Зараз єдине, от була продана квартира, але я не встиг її убрати з декларації. Я не знав, що 10 днів на це відводиться. Я ж не купив, розумієте, квартиру, так як тут мільйони заробляю, а продав свою квартиру, мені потрібні гроші на свої лічні речі. Нагадаємо, відповідно до висновків Держгеокадастру Київської області, Ігор Дашуков порушив закон про нецільове використання землі, а саме самовільно облаштував на своєму подвір'ї два ставки. При цьому відкрито ігнорує припис, не засипав штучні водойма на своєму подвір'ї та не сплатив штрафні санкції. А крім цього, під час одного з наших візитів з'ясувався вельми цікавий факт. Коли ми запитали, де знаходиться пан Дашуков, нам сказали, що він поїхав на один об'єкт, який начебто теж має стосунок до крематорію. У нас є база відпочинку нашого підприємства, Подружищево. Там є земельні питання, зараз координати встановлюють, і він поїхав туди урегулювати ці питання. Тому сьогодні вряд ли він буде. Звісно, ми відшукали загадкову базу відпочинку, про яку ніде нічого не сказано. Ось вона. І, до речі, пана Дашукова місцеві тут не бачили. Останні роки, 3 роки, що я працюю, я ні разу ні з ким не зустрічався з керівником крематорію. Але від імені керівництва до місцевої ради дзвонили щодо земельної ділянки. Адже самі бачите, попри занедбаний вигляд, природа тут розкішна. Та й Дніпро поруч. Вони там робили приватизацію чи щось... Дзвонила представник крематорія по землі, чи виготовити державний акт, вони там хотіли
узгодження меж, по-моєму, там, бо там воно, як скажемо, кінець села і межує з лісом. Там сусіди тільки лісгосп і дорога. То я не знаю, представлялась Наталя, якщо я не помиляюся, чи вони погодили там межі з лісгоспом, чи не погодили, бо зразу щось лісгосп там не захотів їм погоджувати. До речі, як нам повідомили у мерії, жодного стосунку ця територія не має до крематорію. Тож хто хоче приватизувати цей ласий шматок та чи ліквідує пан Дашуков ставки у своєму маєтку, ми обов'язково покажемо у наступних випусках «Стопкору».